Школа фінансована, фінансована для того, щоб був підведений газ, і для того, щоб у коридорах нарешті було тепло, і тепло було б у актовій залі школи. Близько 200 тисяч грошей виділено із районного бюджету та 50 тисяч виділив голова місцевого агроформування. Побудована нова котельня, вона зафіковано в червні місяці село Авратин. І аналогічно завершуються роботи в нас і по переведенню з вугілля на газ в Третельницькій загальноосвітній школі також.